Диверсифікаційні візи США. Як не потрапити на гачок з їх оформленням і як це зробити прозоро. У нас в гостях віце-консул Сполучених Штатів Америки пан Ед О'Брайн і його помічниця, асистент консульського відділу Ірина. Перше питання у нас до вас, пане Еде. Скільки віз цього року заплановано видати, зокрема, Україні? How many visas are planned to be issued, especially for Ukraine? So, Ukrainians, in the last several years, we've issued around 1,500 visas through the diversity visa lottery. The number changes a little bit every year, depending on the participation and in other countries' participation. Ну, якщо брати попередні роки, ну, оскільки ця програма ще на цей рік ще не закінчилася, то за попередні роки ми видавали десь приблизно 1500 віз за цією програмою українським громадянам. Відповідно, якими номери будуть, стане відомо після закінчення сезону, і числа змінюються відповідно до участі інших країн у цій же візовій лотереї. Що потрібно зробити, якщо людина хоче отримати Грін-Кард? What the person should do if he or she wants to get a green card? Подавать заявку. Если я могу, я хочу сказать, что мы приехали не для того, чтобы рекламировать программу «Зеленая карта», а наша задача сегодня просто объяснить, чтобы если вы заинтересованы в участии, вы можете подавать заявку самостоятельно и бесплатно. И мы советуем, вы подавали заявку без посередників. Існують якісь види шахрайства з цього приводу, наскільки я знаю, в інтернеті. Так пропонують неправильно якось там оформлювати її. Як цього уникнути? So, she says that there are some types of fraud related to this program, especially internet fraud, that people are trying to fill out the application form correctly, and what the person should do to avoid this. Well, as I said, the best solution is to enter by yourself. We've tried to make the application as simple as possible. It's an online application, and if you enter by yourself, then you know you're putting in the correct information and that you have access to the entry, so only you can check and see if you won. So the best solution is to do it by yourself. Як уже пан консул зазначив, найкращим і найправильнішим способом буде подавати заявку самостійно. Було все зроблено для того, щоб спростити форму онлайн-заявки вже до максимуму. Форма для заповнення є дуже-дуже простою. І тому, якщо ви внесете особисті дані самі, ви будете знати, що все було зроблено правильно. І краще не давати свою інформацію стороннім людям. We understand that some people will choose to use an agent to help them, and in that case, we recommend that they sit with the agent when they enter the information so that they can see that they're entering all the correct information and that they receive the entry confirmation themselves, so that they know for sure that they are the ones who have access to the entry. Ну, в той же час прекрасно розуміємо, що деякі люди, вони все одно будуть звертатися за допомогою до посередників, чи то агентство, чи то якісь приватні особи. В такому випадку ми рекомендуємо бути присутнім при подачі заявки для того, щоб бачити, яку інформацію подає від вас третя людина, і для того, щоб можна було записати реєстраційний код, який з'явиться на екрані після того, як буде заповнена заявка на участь. Все ж таки, якщо такий випадок шахрайства трапився, що людині робити у цьому випадку, якщо її надурили, скажімо так? So if the person was cheated, so if it happened, what can he or she do? Unfortunately, in most cases, there's very little that we, the U.S. government or the embassy, can do, but they should certainly report any such instances to the Ukrainian authorities and to the Ukrainian police. Ну, в таких випадках, на жаль, і посольство, і уряд США дуже мало що може зробити. Якщо людина стала жертвою шахрайських дій, то в першу чергу ми рекомендуємо звертатися до правоохоронних органів України, тобто до поліції. And we do work closely with Ukrainian authorities on trying to stop many of the
the fraud and the people that are trying to take advantage of І applicants. насправді ми дуже тісно співпрацюємо із українськими правоохоронними органами, зокрема в питаннях, які стосуються візового шахрайства і в питаннях людей, які намагаються отримати якусь винагороду за якоби допомогу у видачі віз. One of the most important things to understand is part of the system is we do not send emails or letters to anyone involved. Найголовніше, що потрібно запам'ятати учасникам лотереї, це те, що уряд США ніколи не розсилає повідомлень про виграш ні звичайною, ні електронною поштою. No, the only way to find out if you win is to use the number that you got when you entered and put it into the website and it will tell you whether you won or not. Єдиним способом перевірити, виграли ви в лотереї чи ні, буде введення реєстраційного номеру, який ви отримаєте після того, як заповните заявку на вебсайті. And if you receive any email or any letter saying that you have won a Green-Card, that it is not from us, that's a fake, that's І fraud. якщо ви раптом отримаєте повідомлення чи звичайною, чи електронною поштою про те, що ви виграли Грін-Карту, це 100% не має ніякого відношення до офіційної лотереї. Це неправда. А є в Америці посередники, які допомагають людям з-за кордону виграти ці карти? Do you know if there are some agencies or people in the US who help people to get the green cards? No, there is no one that can help you win a green card through this lottery. This is completely computer-based and it is completely random. There is no possibility that anyone can influence the process. Що стосується штатів, то таких людей там немає, тому що уся програма, вся лотерея, вона базується на комп'ютерному відборі і це випадковий відбір. Є питання? Скажіть, будь ласка, ви знаєте, яка кількість таких шахрайств зареєстрована в Україні? So do you know Хоча б в цьому році чи the quantity of the victims of visa fraud? Just approximate for this year, for previous year. We don't keep any statistics on the victims of fraud because we often don't know who gets taken advantage of. In many cases, people will receive an email saying they've won, they'll pay money to an agency, and then later they'll find out that they have no visa, there's nothing available, so we don't typically find out about the numbers of victims. Ну, якщо чесно, то ми не ведемо статистику, скільки людей стало жертвами шахраїв. Ми просто знаємо, що є такі випадки, що люди отримують повідомлення від тих чи інших осіб, і які вимагають від них заплатити як за отримання візи. Потім в кінцевому результаті людина може навіть візу не отримати. І про деякі випадки того, що люди заплатили гроші певним посередникам, ми навіть не знаємо. No, and there are two kinds of victims that are taken advantage of. There are people who are told that they've won when they haven't, and they're asked to pay large sums of money when they have no visa. І взагалі, як ми вже з нашого досвіду помітили, що так би жертви шахраїв, вони діляться на дві категорії. Перша категорія – це люди, які навіть не виграли можливості отримувати імміграційну візу за цією програмою, але їм сказали, що вони виграли, люди заплатили великі гроші, і в кінці кінців залишилися ні з чим. The second victim is someone who was entered through an agency, and then they win, but then the agency makes them pay many thousands of dollars, tens of thousands of dollars sometimes, to get their entry number in order to get the visa. А інша категорія жертв шахрайства – це люди, які подали свої особисті дані через певне агентство чи через посередника. В кінці кінців вони у лотереї перемогли, але для того, щоб продовжити процедуру отримання візи, їм потрібно заплатити інколи десятки тисяч доларів для того, щоб отримати цей маленький реєстраційний номер, який випадає безкоштовно після заповнення анкети. Тобто, якщо ми отримаємо цей реєстраційний номер, це все, більше ніяких коштів людина не повинна платити. So if we get this registration number, that's it. The person doesn't have to pay anything. We tell that actually all the procedure before the visa interview is free. Yes. So before the visa interview, when you enter, so next week the entry starts, and it's completely free for you to go online,
put in your entry, receive your confirmation number, and then next year in May we will announce the winners, and then you can go onto the website, you can enter your number, and it will tell you whether you've won. And up to that point, everything is free. Ну, взагалі, сама участь у візовій лотереї, вона є безкоштовною, до певного моменту. От наступного тижня, 4 жовтня, вже розпочнеться реєстрація, тобто подача заявок на участь у лотереї. Ви заповнюєте електронну форму. Після цього, як ви її заповните, на екрані з'явиться ваш реєстраційний номер, який обов'язково потрібно зберегти. Тому що наступного року, в травні, ви разом з цим номером заходите на веб-сайт, який вказаний в інструкціях, вводите номер і дізнаєтеся, виграли ви чи ні. От до того моменту все є абсолютно безплатно. Ще маєте запитання? Мене така статистика цікавить. З якого року діє візова лотерея в Україні, перше? Друге, значить, скільки в минулому році було подано заяв від українців? І яка динаміка? Чи є зростання в подачі заяв, чи є зменшення від того року, коли ви маєте таку інформацію про ці заяви? So the first question is when actually the lottery started in Ukraine. The second one, how many entries did we have? And the third one, if there was a dynamic during all these years, if the numbers went up or down, and Is it 1990 was it? I'm not sure about. I believe the program started in 1990. Ukraine has been a participant in every year. Ну, наскільки пану консулу відомо, Україна почала брати участь у лотереї десь 90-го року, і з того часу вона приймає участь щорічно. Ще не було такого року, щоб Україна була виключена із країн-учасників. Ukraine is one of the top 5 participants in the program worldwide. Взагалі, по світу Україна входить в п'ятірку країн, які активно беруть участь у візовій лотереї. And the numbers have continually gone up over the last 5 years. The number of entries has risen. І за останні 5 років ми можемо сказати, що кількість заявок все-таки збільшилася. However, unfortunately, we know that a large amount of those entries are coming through agencies that obtain people's personal information and then make entries for them without their knowledge, with the hopes that if they win, they can charge money to the person to get their entry. Ну, і на превеликий жаль, все-таки велика кількість заявок, вони поступають від імені людини, від певних агентств чи посередників. Інколи навіть людина не знає, що вона прийняла участь у Грін-Карді. Це в лотереї «Зелена карта». Це робиться для того, щоб якби збільшити шанси людини на виграш і потім, відповідно, запросити з неї велику суму грошей. This year there's a major change in the program in that one of the requirements is that you submit a picture that's been taken within the last 6 months. І цього року відбулася одною із змін у правилах програми. Це те, що фотокартка, яку ви маєте подати для участі в програмі, повинна бути зроблена не більше, ніж 6 місяців тому. Many of these agencies who enter people without their knowing use old pictures that they may be obtained from their internal passports or other records. Багато агенцій, які подають заявки від імені людей, вони використовують старі фотокартки. Інколи це може бути навіть фотокартка з внутрішнього українського паспорту. This year, if the photo used had been used on previous entries, then that entry will be disqualified. І цього ж року, якщо, допустимо, фотографія на цьогорічній заявці співпадає з тою фотокарткою, що була подана в попередні роки, це веде до автоматичної дискваліфікації в програмі. Я все-таки прошу одну цифру. Скільки минулого року було подано в Україні заявок? So, for last year, how many entries? In Ukraine, it was around 1.3 million entries. В Україні, що стосується України, це 1,3 мільйона заявок. А форма на сайті посольства знаходиться? Is the form located on the US website? Yes, it's located on our website. It's not actually Ukraine. Is there recent link on our website? Yeah, if you go to the embassy website, there is a link under the Loterie, Visa by Loterie, or it's
our website is, the actual website to enter is dvlottery.state.gov. Якщо ви зайдете на сайт Посольства США у розділі «Диверсифікаційні візи», ви там зможете знайти посилання на офіційну сторінку, де можна подати заявку на участь у лотереї. А так, вебсайт один і адреса одна. Це www.dvlottery.gov. And it's very important that any site that you enter, because if you search for win a green card, there's many sites that will come up, but it's important to use one that ends with .gov. І взагалі, що потрібно запам'ятати, якщо ви самостійно будете в інтернеті шукати сторінки, на яких можна подати заявку на участь у грін-карті, єдиною ознакою, то офіційний це вебсайт чи ні, буде оце закінчення GOV, тобто перші 3 літери слова government. Є питання? Скажите, а кто чаще подает заявки? Там молодые люди, люди старшего возраста, мужчины, женщины, семьи, одинокие? Who mostly? We don't keep statistics of exactly of who, but we definitely see more younger people. But we see all ages, all genders. We see married people, single people, pensioners, college students. We have winners from all over Ukraine and of all different parts of the society. Ну, взагалі, знову ж таки, ми конкретних цифр дати не можемо, від кого скільки заявок поступило, але ми можемо сказати, що от наразі ми бачимо більше молодих людей, хоча разом з ними зустрічаються навіть люди пенсійного віку, студенти, одружені або неодружені люди із багатьох куточків України. Тому досить такі різноманітні апліканти до нас звертаються. Є питання? Нема питань? Дякуємо. Дякуємо за інформацію. Дякую вам. Дякую.